Друзі, всім привіт! З вами канал Мороз Лайф. Ну що, Новий рік уже настав, і з цим Новим роком в Чехії нові зміни. Нові зміни, які будуть стосуватися багатьох жителів Чехії, не тільки чехів, але й українців, і біженців з України, і багато-багато кого. Тож, основні зміни 2024 року. Погнали! Почнемо з першої зміни. Нова мінімальна зарплата. В Чехії тепер нова мінімальна зарплата 18 900 крон. Але тут, мабуть, знаєте, не саме головне, що збільшилась зарплата. Головне те, що чекає людей з цією збільшеною зарплатою. Один з плюсів – це, звичайно, те, що додасться зарплата у людей, які отримували саму мінімальну зарплату. Вона буде вже більшою. Це, звичайно, плюс, але є й один великий мінус. А мінус, друзі, такий, що з мінімальною зарплатою збільшилися податки. Податки на ВЗП, тобто на здравотку, і податки на соціалку. Тож, для тих українців, і не тільки українців, чехів також це стосується, які не працюють та самі за себе щомісяця сплачують внески до страхування ВЗП, а це люди, які мають тут візи захисту і не працюють, то від 1.1.2024 року треба буде платити за себе 2551 крону. Для тих людей, хто тут має живність, тобто підприємництво, і ті люди, що мають тут ІЧО номер і працюють, ну, звичайно, як підприємці самі на себе, то з 1.1.2024 будуть вносити наступні внески. 2968 крон за страхування ВЗП і 3852 крони за соціалку. Тобто всього в місяць буде виходити 6820 крон. Це ті люди, які мають, наприклад, тут візу захисту і мають живність, тобто підприємництво. Також люди, які просто мають тут підприємництво, тобто працюють самі на себе, повинні вносити ці внески. 6820 крон щомісяця. Це важливо. Друга основна зміна року 2024 – це обов'язкова реєстрація українських автомобілів у Чехії для тих людей, хто тут має автомобіль і візу тимчасового захисту. До 1 січня 2024 року громадяни України, які проживали в Чехії, зобов'язані зареєструвати свої авто у спеціальному чеському реєстрі. Про це все розказував в окремому відео, можете подивитися його ось тут. Ну, а скажу, хто цього не зробив за перші 7 днів перебування тут в Чехії по візі тимчасового захисту, і якщо вас зупинить чеська поліція, то вона вам може виписати штраф до 30 тисяч крон на місці. Тож, друзі, не нехтуйте цим правилом, зареєструйте свої автомобілі, щоб не наражатися на штрафи. Ну і третя основна зміна, яка стосується, звичайно, всіх біженців з України в Чехії, це реєстрація на продовження тимчасового захисту в Чехії. Вона розпочинається 8 січня 2024 року. Було сказано, що в першій половині дня буде запускатися, але перенесли її на другу половину дня. Тож я вам також рекомендую не штурмувати цей сайт, тому що він просто ляже в перший день. Це було, в принципі, аналогічно в минулому році. Тож, будь ласка, поступово все це робіть. Всі зареєструються, принцип аналогічний. Також відео у нас на каналі є минулорічної давності. Воно повністю все аналогічно. І головне, друзі, не забувайте, перш ніж розпочати реєстрацію, треба звернути увагу на покрокову інструкцію, яка буде розміщена в розділі «Чіткі інструкції» на сайті frs.gov.cz. Я просто нагадаю, що тимчасовий захист може продовжити кожен, у кого термін дії захисту закінчується 31 березня 2024 року. Реєстрацію потрібно буде завершити до 15 березня 2024 року. Зареєструватися ви зможете на спеціальному інформаційному порталі для іноземців за спеціальним посиланням.
Також не забувайте, що зараз прийшли нові зміни, пов'язані з новим законом Lex Ukraine 6, де для того, щоб продовжити термін дії вашого тимчасового захисту, під час візиту до Міністерства внутрішніх справ вам необхідно буде надати документ, що підтверджує наявність житла, за винятком осіб, які проживають у державному гуманітарному житлі. Документом про наявність житла може бути договір оренди, суборенди. Не забувайте, що треба пред'являти завірені копії, це важливо. Це може також бути письмовий документ підтвердження з офіційно завіреним підписом власника нерухомості або документ про те, що ви є власником нерухомості. Також більше інформації про це є на сайті Міністерства внутрішніх справ Чехії. Посилання залишаю під цим відео. Ну і також, друзі, хочу попередити, що з'явилася інформація, нова зміна про те, що документ, що підтверджує наявність житла, може бути з метою продовження тимчасового захисту старший, ніж 180 днів. Ця інформація є на сайті «Наші українці», тож не знаю, чесно, чи правда це, чи неправда, але така інформація є. Тож, ваш документ, який ви отримуєте від власника, доклад у заїждженні обетуванні або ваш договір повинен бути старший, ніж 180 днів. Так що, друзі, ось такі зміни, якими хотів з вами поділитися. Обов'язково підтримайте це відео своїми вподобайками, щоб дуже багато людей побачило цю інформацію, тому що я вважаю, що ця інформація потрібна кожному, щоб не наробити помилок, продовжити собі візи захисту, не отримати штрафи за автівки та вчасно сплачувати внески в страхування ВЗП та соціалку. У мене на сьогодні все. Всім дякую, гарного всім настрою, здоров'я. Побачимося в наступних випусках. Всім удачі, до нових зустрічей. Всім пока.